Він накрив собою міну і врятував життя інших хлопців. Дмитро Решетняк загинув у пісках Донецької області. Йому було 23 роки. У пам'ять про солдата його рідні та друзі відкрили меморіальний куточок і провели концерт. Побувала на ньому Оксана Багрій. Цей усміхнений хлопець на фото – Дмитро Решетняк. 23-й рік життя став для нього останнім. Взимку 2016-го він підірвався на розтяжці. Сталося це в пісках Донецької області. Його засипали цвітами, убили горькими слізами, а он с улыбкой на портреті уже не рядом, где-то. Життя хлопця обірвалось вночі. Мати Дмитра каже, відчувала лихо. Стук двері. Я говорю, Тетяна Олексіївна, це Зоя Олександровна. Та класний руководитель його. Я коли відкрила двері, я сказала, тільки не говорите, що щось случилось з моїм синочком. Ну, я не говорила, я кричала. Я кричала так, що мені слышно було на першому етажі. Я догадалась, просто от материнське серце, мабуть, мені це подсказало. І воєнні навіть ко мені не зайшли. Не зайшли, бо боялись материнських сліз. Його побратими кажуть, хлопець помер героєм. Він накрив собою міну, врятувавши інших. Є в Євангелії такі слова Спасителя, який казав, немає більше любові, ніщо, коли хто душу свою віддасть за друзів своїх. І оце він зробив, виконуючи присягу, виконуючи свій обов'язок як чоловік, як громадянин, він виконав її до кінця. Дмитро не уявляв життя без танців. Він випускник хореографічного колективу «Забавки». Говорять, танці – це для дівчинок. Як ти до цього відносишся? Ну, я думаю, що танці не тільки для дівчинок, але й для мальчиків, тому що, наприклад, народні танці ізобрели ще козаки в древні времена. Тому народний танець, на який я пішов, це вважається мужською танець. На пам'ять про хлопця колектив виконав його улюблений танець – гопак. В самому ж залі організатори залишили вільне місце, кажуть, може Діма прийде подивитись. Також у музеї Палацу творчості відкрили меморіальний куточок на спомин про хлопця. Там розмістили більше 70 експонатів, серед них орден Богдана Хмельницького посмертно. Постарались собрати всі знакові моменти з його життя. Це фотографії, це награди, це похвальні листи і грамоти, це золота медаль, яку він отримав в школі, це його фляжка, це його форма, це берці, в яких він був, к сожалению, погиб. Так само, як і Тетяна Олексіївна, своїх синів не дочекались ще 15 матерів Новокодацького району. Оксана Багрій, Гаррі Вагнер, деталі.